Тячеву 690 років. З нагоди такої визначної дати вже вкотре тут проходив ряд найрізноманітніших урочистих і розважальних заходів. Сьогодні моє рідне місто Тячів святкує 690 років. Це є прекрасне свято, це історія нашої громади, яка переплітається у відносинах багатонаціональних жителів нашого міста, різних культур, різних віросповідань. Місто сьогодні розвивається в позитивному напрямку, бережучи традиції і історію минулого, будує своє нове життя. Святкова програма суботнього дня розпочалася на площі біля міської ради традиційним осіннім угорським національним святом збору врожаю сюретібалом. Далі всі бажаючі долучилися до святкової ходи – параду вишиванок. Опісля параду на центральній сцені виконали державний гімн. Гостей свята вітали міський голова Тячева Іван Ковач, голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс та представники районної влади. Сьогодні, в цей прекрасний осінній день, ми разом зібралися на цій площі, щоб відсвяткувати чергове, а сьогодні 690-й день народження нашого рідного міста. Міста історичного, в якому переплились різні культури, різні віри, але збереглася та ідентичність, яка має право сьогодні сказати: «Я горжуся вами, моя дорога громада». Надзвичайно красива дата, надзвичайно красиве місто, надзвичайно красиві усміхнені люди, і погода сприяє для того, щоб ми сьогодні весело провели сьогодні цей день, знайшли нових друзів, познайомилися із ними і розпочали нову віху у розвитку Тячівщини. Чимало тячівців на святі отримали почесні грамоти та відзнаки за особисті досягнення та внесок у розвиток Тячівської ОТГ. До привітань долучився і народний депутат України Василь Петьовка. Зокрема, від його імені вітали найстаріших та наймолодших жителів Тячева, найстаріші подружні пари, наймолодшу родину та найменшого містянина. А до вітань приєднується помічник консультант народного депутата України Василя Петьовки Михайло Штепко. Опісля урочистостей слідувала концертна програма естрадних та народних колективів. Гості свята могли скуштувати смаколики місцевої кухні, купити автентичні сувеніри і просто культурно відпочити. Свій захват від заходу і любов до міста висловили тячівці. Ми дуже любимо місто Тячів. Кожного року ми приходимо на це святкувати. Я приходжу з внуком. Ми дуже вітаємо всіх тячівців із святом. Здоров'я, щастя. Вітаю всіх із Днем Тячева і бажаю всім здоров'я. І на другий рік, щоб іще краще було все. У нас тут дуже гарно, дуже прекрасно. Тому що я тут родилася, тому що ми всі разом зібралися. І коли разом збираємося, це вже свято. Вона дуже гарна, і тут є така сценка. Що танцюють всі люди. Вітаю, Тячів, тебе, моє рідне місто, з днем міста. Бажаю всього найкращого, процвітання. І багато слів, але емоції і одне слово – я тебе люблю. Також на святкування міста прибули представники делегацій більше 10 міст-побратимів. До прикладу, з чеським містом Градець-Кралове Тячів веде співпрацю вже 3 роки. Перспективним планом заходів на наступний рік поділилися із нашими журналістами. В найближчій добі би ми мали привезти. Було підписано угоду про забезпечення шкіл 50 комп'ютерами, підписали договір з Тячівською лікарнею доставити 2 інкубатори для недоношених дітей та кілька ліжок для лікарень Тячева. Інкубатори про Тячівську лікарню. Свої таланти на святі могли продемонструвати і місцеві красуні. Вони змагалися за першість у конкурсі талантів та краси «Міні-міс» та «Юна міс Тячів». Я дуже рада, що я виграла в цьому конкурсі, хоча я не сподівалася, що я виграю. Дуже важко. Це тиждень залишився було до конкурсу. Ми дуже всі старалися, я за всіх рада. Ввечері гості і місцеві жителі вдосталь наслухали свідомих пісень українських виконавців. Проведення гала-концерту підтримав і народний депутат Василь Петьовка. Тячівська сцена приймала закарпатський гурт «Рокаш», переможця шоу «Х-фактор 5» Дмитра Бабака та легендарний гурт «Плач Єремії». До привітань тячівців долучилися і зіркові гості. Нам дуже приємно сьогодні тут бути, святкувати разом День Тячева. Ми останній раз тут приймали участь 7 років тому.
тобто час вже пройшов. Хочу привітати всіх жителів Дячева з їхнім Днем міста. День міста – це найголовніше, тому що треба любити своє місто. Постійно, коли людина десь вибивається в інше місце проживання, має, вона повинна не забувати, звідки вона родом. Ну, а український співак Дмитро Бабак ще й подарував нам частинку своєї пісні, кліп на яку, до слова, зніматимуть в Тячеві. Я коли тут був, до мене прийшли в голову такі рядки, що зараз в мене радощі дитячі, я приїхав в місто Тячів. Тобто тут дуже весело, сьогодні свято, і мені хочеться подарувати все найкраще, що в мене є. Забуде серце, навіки все забуде, забуде серце і знов любити буде, забуде серце, час його лікує, заплачеш ти, та серце не почує.